Привіт, друзі! Для того аби тримати руку на пульсі, пропонуємо вам актуальну інформацію стосовно епідемії коронавірусу та всіх ключових подій інформаційного дня. В Україні за добу виявили плюс 468 випадків інфікування коронавірусом. Загалом COVID-19 підтвердили у 23 672 осіб, з них 708 померли і 9538 одужали. Україна готова до другої хвилі епідемії COVID-19. На коронавірус захворіли футболісти Карпат у світі новий рекорд випадків коронавірусної інфекції. Меркель не поїде на саміт G7 через пандемію, італійцям вперше за три місяці дозволять подорожувати по країні. Це останні новини про коронавірус SARS-CoV-2 в Україні та світі. Україна готова до другої хвилі, впевнені в уряді, тому, у разі її виникнення, медична система зможе впоратись з великою кількістю хворих. Про готовність України заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Прем'єр нагадав, що цього тижня Кабмін більш ніж на 100 збільшив кількість медзакладів першої черги, які у разі необхідності зможуть прийняти хворих. Крім того, уряд буде дотримуватися системи локальних карантинів. На Закарпатті таки послаблять карантин. В Україні з 22 травня почали другий етап послаблення карантинних обмежень. Почали усі регіони за винятком семи областей, серед яких була і Закарпатська. Втім, вже з 1 червня найбільш західна область України таки послабить карантин. Обсервацію скасували для учасників ЗНО за кордону. Тим, хто приїде в Україну складати ЗНО з за кордону, не потрібно буде відбувати обсервацію або самоізоляцію. Це стосується і абітурієнтів з тимчасово окупованих територій. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання розпочнеться 25 червня. Тестуванням з математики і завершиться 17 липня. Тестуванням з хімії. Інфікувались футболісти Карпат. У футболістів та персоналу львівських Карпат. Позитивний тест на COVID-19. гравці львів'ян розпущені по домівках і чекають повторного тестування на коронавірус. Матч з Маріуполем 31 травня не відбудеться. За інформацією журналістів, COVID-19 виявили у трьох гравців Карпат. Вірус в команду міг принести один із захисників, який важко переносить інфекцію. Меркель не поїде на саміт G7 через коронавірус. Канцлерка Німеччини Ангела Меркель не прийняла запрошення президента США Дональда Трампа відвідати саміт Великої Сімки через пандемію коронавірусу. Президент США хоче провести зустріч вже у червні. Меркель подякувала Трампу за його запрошення на самі G7 у Вашингтоні. Проте відмовилась: італійцям дозволять подорожувати по країні. Італія готується до пом'якшення коронавірусних обмежень з 3 червня. Італійці зможуть вільно подорожувати з одного регіону в інший. Майже по всій країні кількість нових випадків зменшується протягом майже трьох місяців. Подорож по Італії дозволялася тільки за крайньої потреби. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!